Дніпро у топі найбільш забруднених міст України, кажуть екологи. Хочуть контролювати стан повітря в області за допомогою єдиної системи. І пропонують створити онлайн-сервіс, куди підприємства повідомлятимуть про свої викиди. Чи запрацює це в регіоні, розкаже Ірина Довгопола. Важко дихати. І з кожним роком у повітрі все більше викидів, кажуть екологи. Мешканці підтверджують. Дійсно чувствується тяжелі дихати. Екологія не хороша. Я жила в Луганській області, скажу вам так, де більше хімічних підприємств. І тоді, може бути, у мене є з чим порівняти легше по порівнянню з іншими містами. Дихати трудно, трудніше. За містом легше намного. Як дишиться? Вечорами тяжело. Свіжого повітря в нас в місті немає. Але точних даних, чим саме ми дихаємо, немає. Адже єдина система моніторингу відсутня. У нас різні відомства проводять контроль за состоянням різних видів ресурсів, але чисто для своїх нужд. Возьмите, облводхоз имеет свои наблюдения? Имеет, конечно, да. Гидромет имеет свои посты наблюдения? Имеет. МЧС имеет свой контроль? Имеет. Южугргеология подземные воды ведет. Где эта информация? Она у них. Але всі ці дані ніхто не збирає. Шкоду для екології не оцінює, прогнозів не дає. Екологи та активісти про проблему знають. Роками обговорюють її на фахових зібраннях. Кажуть, допомогло б, якби підприємства повідомляли про викиди онлайн в єдину систему. А фахівці складали прогнози і попереджали про потенційно небезпечні ситуації. Це допоможе систематизувати в цілому, ну, по многим показателям і прив'язати це к екологічному налогу, которое оплачивает предприятие. На сегодняшний день, например, такое предприятие первой группы опасности – это ДМК. Это предприятие на сегодняшний день достаточно конструктивно подошло. Оно участвовало уже в трех заседаниях, круглых столах с местной властью, с активными жителями, с наукой. На диалог с экологами поки інші підприємства області не йдуть, кажуть в екопатрулі. Аби подібний сервіс запрацював, народні депутати мають прийняти закон. Екологи вже готують проект. Ірина Долгопола, Євген Лопатніченко, деталі.